Незалежного регулятора на газовий ринок комітет Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу вніс на розгляд парламенту законопроект про обрання нового голови НКРЄКП. На думку представників комітету, їх пропозиція допоможе обрати незалежного голову комісії, що здійснює державне регулювання у галузях енергетики та комунальних послуг. Мовляв, лише з регулятором, незалежним від уряду та президента, Україна зможе вдало провести реформу газового сектору. Комісія, яка обирає голову НК буде складатися виключно із народних депутатів, без представників там, президента чи Кабінету міністрів України, які прогнозувалися, а конкурсна комісія буде складатися із трьох депутатів від паливно-енергетичного комітету, від двох депутатів від комітету житлово-комунального. Погоджуються з українськими парламентарями і європейські колеги, кажуть, без належного та авторитетного регулятора енергетичного сектору Україна не зможе подолати корупцію та створити прозорий ринок природного газу. Європейський ринок газу працює на принципах конкуренції та верховенства прав споживача. Громадяни мають самі обирати постачальника газу, а це можливо лише за умов існування незалежного регулятора. Нагадаємо, реформу НКРЄКП Україна має виконати згідно зі взятими на себе зобов'язаннями перед Європейським Союзом відповідно до угоди про асоціацію між Україною та ЄС і угоди про створення енергетичного співтовариства. На реформу національного регулятора європейські партнери цього року виділили більше як півтора мільйона євро.